Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми поговоримо про таку цікаву тему, як золотий вік Атен за часів Перикла. А це у нас ось, власне, Перикл, як бачите, написано. Periklès Xanthippou Athenaios. Перикл, син Ксантипа, атенянин. Ось так. Перекладається цей напис на давньогрецькій мові. Отже, золотий вік. Пам'ятаємо ми нашу попередню тему з історії стародавньої Греції. Греко-перські війни. Ось вам посилання і в анотації також посилання. Може, хто не бачив. Ось. От то передивіться, щоб знати, от, про що ми зараз будемо згадувати. Ось як. І це от Атенський морський союз. Пам'ятаємо, що коли вели війну з Персією, то грецькі поліси об'єдналися на чолі з Атенами. Ось дивимося. Оце Аттика, Атени. Ось. А жовтим це всі поліси, які стали союзниками Атен. Був створений от єдиний бюджет, от всі внески полісів робили, ну і за полісів, що за внески полісів флот створювали, і загалом, що ну, Персія була з Європи відтіснена, от, із, а також з Малоазійського узбережжя, тобто ось звільнені території. Греки отримували доступ в Чорне море, оцей торговий шлях, пам'ятаємо, колонії ж на території України та інших причорноморських держав були, звідти йшло зерно, яке було необхідне Греції, бо населення росло, а їсти хочеться всім. Війна з Персією, звісно, тривала аж до 449 року до нашої ери, але золотий вік вважається, що от почався десь з 478 року до нашої ери приблизно. Ну і завершився десь 429 році. От, а правління вже згаданого Перикла, це був такий як пік, от, вершиною, що досягла от своєму розвитку стародавня Греція, ну і Атени, зокрема. Тепер, щодо Перикла. Ось, по-перше, він що затвердив демократію в Атенах. Ну, вона і раніше, але в середині 5 століття до нашої ери Перикл та Ефіальт, вони змогли нарешті остаточно затвердити такий устрій. Ну, а що таке демократія, ви вже знаєте. Форма державного правління за активної участі всіх громадян. Демос – народ, кратос – влада. Ось, тепер. Кожен громадянин міг переобиратись на будь-яку державну посаду. Далі. Ну і посади розподілялись жеребкуванням. Ось. Кому більш пощастить, тому і посада може краще попастися. Далі. Громадяни між собою проголошувалися рівними, незалежно від того, чи він з аристократів походив, чи із нижчих суспільних от станів. І що була запроваджена платня за службу державі. От якщо обрали на його посаду, на чому платять от заробітна плата. От. Такі були нововведення. Да. Ну, от бачимо вже структура. Аристократ – це знатна людина. До речі, Перикл також з аристократів бували. От він якраз за демократичний більш устрій виступав. А його опонентом був лідер аристократичної партії Кімон. Син Мільтіада, того самого Мільтіада, що виграв битву під Маратоном. Ну, але Кімон був, йому остракізм оголосили, на деякий час вигнали, але потім, звісно, повернули, і він ще здобув перемогу над персами на Кіпрі, що Персія пішла на мир. Ну, а загалом це аристократи. А тепер демос – вільне трудове населення, яке мало громадянські права. Це селяни, купці, ремісники. От, якою ж от виглядали органи влади? Дивимося, що були народні збори.
всі дорослі чоловіки від 20 років, вони мали право участі на у цих народних зборах. Народні збори, вони оголошували війну і укладали мир. Вони обирали вищих посадових осіб і ухвалювали нові закони. Далі була Рада 500. Вона розглядала, попередньо розглядала справи, які треба виносити на народні збори, управляла фінансами, стежила за флотом, благоустроєм міста і карбуванням монет. Ну, існував ще суд присяжних, обирались за жеребом і розглядали судові справи. Ось, а тепер ось така от про права і обов'язки громадян. Із промови Перикла на народних зборах в Атенах. Ось, та, як гарно все звучить. Я не зганьблю священної зброї і не покину товариша, з яким ітиму в строю і захищатиму і храми, і святині, сам і разом із багатьма. Вітчизну залишу після себе не зменшеною, а більшою і кращою, ніж сам її успадкував. І я підкорятимусь владі, яка постійно існує, і дотримуватимусь установлених законів, а також тих нових, які запровадить у згоді народ. І якщо хтось скасовуватиме закони чи не підкорятиметься їм, я не допущу цього, а захищатиму їх сам і разом з усіма. І я шануватиму батьківські святині. Ось, бачите, як красиво все сказав. Ну от, ви бачите, що от, захищати свій поліс зобов'язується, шанувати батьківські святині, от, дотримуватись законів, от, не дозволить, комусь змінити устрій держави, тобто, що там, що хтось тиранію захоче встановити, громадянин має цього не допустити. А що, які ще ж ось права? Участь в еклесіях. Еклесія – це народні збори. Впливати на всі рішення в держави, вибирати стратегів. Стратегія – це ті, хто командували арміями. Бути самим обраним до державних органів влади. От, судити. І, а також бути недоторканими без рішення суду. Ось, але, от ми казали, громадяни. Але громадяни, як бачимо ось з діаграми, тільки 20% населення. Тобто це лише дорослі чоловіки от від 20 років. Вони становили десь 20% населення. Жінки і діти громадян, от вони не допускалися до управління державою. Ось. Також раби, ну, раби зрозуміло, чому не допускалися, а також були метеки. Метеки – це ось ті, хто переселився в Атени, жителі інших полісів. Ну, вони були вільні люди, але їх до влади не допускали. Ось. От як бачимо, тобто, з одного боку демократія, але бачимо, що греки все-таки не надавали права всім і підряд. Вони до цього ставились трохи обережніше, ніж в сучасну епоху ставляться. Далі. Ну, а крім утвердження от політичного нового устрою, Атени активно розбудовувалися. І місто стало центром грецької культури і науки. Ось. Аттичний діалект навіть став активно використовуватися як така мова спілкування між полісами, бо єдиної ж грецької мови тоді ще ж не існувало в 5 столітті до нашої ери. Вона виникла лише в 4-му. І аттичний діалект набув популярності. Далі, що ж побудували? Атенський акрополь. Ну, акрополь – це що? Укріплена частина міста, бачимо, на височині знаходиться. От його активно за Перикла розбудовували. Партенон, або як нас його неправильно називають, Парфенон. Ось. Отак, храм богині Атени. Ну, богиня-покровителька даного полісу. От. Це от. І там в тому храмі знаходилась ось така статуя. Статуя богині Атени. Ось з мармуру, слонової кістки. Та от оцей одяг був із золота зроблений. Далі, ну от,
ще вам трохи от ілюстрацій, як все виглядало. Ну, от театри будувалися, як бачимо, ну, як греки будували щось. Місця для глядачів, ну, тут сцена, от, де виступали. І там ставились різні вистави для жителів поліса. Ну, от ще Ерехтейон, ну, з вами далі. Ну, як ви бачите, що місто розвивалося. Це була найвища точка не лише розвитку Атен, а й усієї Греції. До речі, ось за Перикла навіть існувала, Перикла була така ідея скликати от з'їзд грецьких полісів, щоб, може, щось вирішити, об'єднати, от, нарешті поліс, хоч якось об'єднати і продовжувати, створити якби єдину державу. Ну, але це було неможливо, бо поліси, вони не дуже то бажали розставатися із своєю свободою. Ну, от, вони... І що ж, зрештою, золотий вік, він хоча був яскравою миттю, але ця яскрава мить, вона була коротка. І цей період процвітання невдовзі зміниться періодом криз. І ці кризи призведуть до занепаду давньогрецьких полісів. Але це вже буде трохи інша історія, про яку я постараюсь вам розповісти в одному з наступних відео. Тому до нових зустрічей!